методи самооборони. В'ячеслав Журавльов, засновник стилю рукопашного бою «Ніппон Кемпо» в Україні. На вас напали на вулиці, людей поряд немає, що робити? Перше, коли ви виходите в незнайоме місце або ви знаєте, що може вас спостерігати якась опасна ситуація, ви потрібно для цього готуватися, ви потрібно спостерігати обставини, які вас окружають. Куди ви йдете, що ви робите? Якщо ви йдете вночі або ви виходите в незнайоме місце або район, повинні зателефонувати своїм родичам або своїм знайомим, щоб ви були не одні і люди знали, де ви знаходитесь, щоб ніхто не знав, що ви пропали, не знають, куди ви ділись. Друге, бажано носити з собою якісь предмети, які ви можете застосувати для самого захисту. Це може бути ваші ключі, це може бути якісь ножниці, це може бути якийсь, условно кажучи, будь-який предмет, який схожий на зброю. Якщо ви щось тренували з ним і щось працювали з ним, то він вам допоможе в стресовій ситуації. Третє, нас дуже сильно виручає крик. Коли людина кричить, то цим криком ви починаєте воздействувати на вашого противника, опонента, а також ви себе посилуєте свій емоційний стан, і цим криком ви можете себе підсилувати свої навички. Четверте. Бажано, щоб ви знаходились біля освітлених місць, там, де багато людей. Якщо таких місць нема, то відмовтесь від таких, я кажу, прогулянок, бо це може бути для вас чревато. П'яте, пройдіть якісь курси самозахисту, щоб вам людина допомогла і показала, що робити, в яких обставинах. Якщо людина не проводить з собою ніяких практичних вмінь і навичок, нічого не робить і не займалася, не вміє робити елементарні дії, вона нічого не зможе зробити. Людина в опасній ситуації, вона цепеніє. Це психологічний такий настрій у людей. Ну, ми так устроєні, і ми нічого не можемо зробити. Тому тренування і проходження яких курсів – це вас уможливить і убезпечить від таких ситуацій. Бійка в тисніві. Незрозуміло, хто кого б'є. Як поводитися? Бажано, не знаходиться в цих місцях. Але якщо ви попали, потрібно тримати ваші руки над головою, бо наша голова – це основне місце ураження, як я кажу. Да? Тримати руки над головою або вверх підняти руки. Друге, бажано чітко стояти на ногах і виходити від центру. Бо коли людей зламує толпа і вона падає, їх просто затапчують. Ваша задача – триматися з убіччі. І ви виползати в обіччя. Даже якщо ви случайно, або вас там збили, ви впали, тоді ви повинні прикрити колінами, локтями, прикрити свої органи, такі, які нужно захищати, тобто голову свою, шию, пах, зжати коліна. Я кажу, як людина в утробі, да, в таке, як прийняти таку позу. І тоді хоч якийсь є шанс. Але якщо ви чуєте, що вас починають пинати ногами, і бити, ви повинні цеплятися руками і з цього положення підніматися по вашим противникам наверх, нагору. Прямо цепляйтесь, піднімайтесь за них. За що підіймали, за то цепляйтесь і піднімайтесь. Тоді є шанс якийсь до виживання. По-іншому нічого не буде. Які є доступні методи самозахисту, коли на тебе нападають без зброї? Треба наносити ураження туди, де воно не накачується, не готується. Якщо людина, навіть слабка людина, наносить якийсь удар в район дихального горла, в гортань, то це виводить любого супротивника з ладу. Тому і шия наша, вона велика, можна попасти. Попасти, наприклад, в очі, як дуже багато людей кажуть, інструкторів, це дуже складно. Чому? Глаза – маленький орган, і попасти в самий орган вражити. Плюс, якщо не буде сильного удару на обличчя, і це просто людину ще більше розізлить. Я вам скажу так, в боксі, наприклад, коли люди займаються боксом, люди не можуть в бороду попасти, бо людина рухається, да, і в рухах попасти дуже складно. А якщо у людини нема навички, то попасти то неможливо. А якщо людина наносить, як кажуть, отаким вилковою, такий скласти ладоню і оцим місцем нанести удар в район горла, то людина люба попаде. А горло – це гортань наша, це трубчатий орган, він дуже швидко виходить із ладу, чоловік не може не сказати нічого, він задихається, йому вже не для нападу, у нього вже немає для цього бажання, не стає. Попасти в пах дуже складно, чому? Тому що якщо людина, особливо зимою, в куртці, аби не тренувала такий удар,
теж складно. Тому бажано, звісно, пройти якісь навички, і коли вам покажуть, і ви попробуєте побити в якісь манекени, в якісь, як кажуть, лапи, маківари, ви попробуєте це побити, ви побачите, що у вас виходить і як для цього треба. Але людина – це дуже посилена істота. І для того, щоб вивести її з ладу, треба мати навички, без цього нічого не буде. Що робити, коли на тебе нападають люди зі зброєю? Коли людина на вас буде нападати зі зброєю, то ви повинні перше розуміти, що ця зброя може розробити. Да? І коли ви берете ніж, ви повинні розуміти, яким, що цим ножом може вам зробити, які удари можуть наносити ножі. Якщо чоловік достає пістолет, і ви повинні розуміти, який це пістолет, де яка система, полуавтоматичний, автоматичний, а може це барабанного типу пістолет. Ви будете розуміти, якщо ви, що воно робить, це зброя, ви будете тоді розуміти, що робити проти неї. Якщо ви не займалися самі цією зброєю, ви не зможете нічого протипоставити цій зброї. Коли ви не самі не тренуєтесь, коли ви її не самі не використовували ніколи, не застосовували в плані навчань, ви не зможете в психологічному такому стані без навичок щось протидіяти. Це нереально. Плюс ви не забувайте, противник, він завжди готується для нападу несподіванка. А ніяке заняття вам не дасть цього ефекту несподіванки. Тому, тим паче застосування зброї. Бажано використовувати те, що є у вас. То, що я казав, носіть з собою якісь речі, да, там, EDK, тобто ті речі, які ви носите з собою, ви можете їх використовувати для самозахисту проти зброї. Це якісь ножиці, в отвертку можна взяти, якийсь камінь, який можна підібрати, можна носити з собою ключі, які можна застосовувати. Тобто багато речей, але бажано, щоб вам показали, як цими підручними засобами можна використовувати проти зброї і озброєних злочинців. Тоді у вас все вийде, все буде добре. Які ще підручні засоби можна використати для самозахисту? Я покажу, якщо хочете, подивіться. Да? Я ношу з собою два гаманця. Один гаманець – одна сума грошей, і другий гаманець – інша сума грошей. І якщо до мене приходить злочинець і вимагає гроші, я дам простий гаманець, я його надурю. Да? Війна – це путь, я кажу, шахрайство. Друге, у мене основний гаманець – це така, я кажу, залізна штучка, яка має даже в своєму арсеналі маленький ніжик. Він має, як для самозахисту, це добре. Людиною, кажуть, і цим можна нанести дуже великі проблеми. Але треба вміти цим застосовувати такі речі. Да? Можна носити з вами, як кажуть, такі ножі, як типу мультитул. Це професіональна реч. Річ, вона дуже класна. І є і плоскі, але якщо ви правильно візьмете цю річ у руки, ви представляєте, що це за зброя. Це вже зброя, від якої даже спастись дуже складно, бо якщо людина цими пробувала щось робити, цими бити, це буде дуже добре. Так що такі речі треба з собою постійно носити, тим більше в час нашого військового складу, стану. Треба обов'язково носити такі речі з собою. Що робити, коли до тебе вламуються в квартиру? Перше, условно, якщо ви живете в квартирі, обов'язково, щоб була консьєржка. Це бажано. Друге, двері то повинні бути як добре закриватися в під'їзді, як до лістничної вашої клітини, як у вас двері повинні бути мультитулові замки, плюс якісь підпорки повинні бажано поставити усилену двері з підпорками, не просто цепочку поцепити, да? Плюс перевіряти свої двері на наявність. Зараз дуже багато мошенників, шахраїв, які роблять закладки в двері і дивляться, живе хтось людина чи не живе, щоб зробити, як кажуть, ограбити квартиру. Плюс, якщо вас вривають сюди вас, ви в своїй квартирі можете мати якусь зброю. Наприклад, купіть арбалет. Спортивний арбалет – це дуже захисна зброя, якщо ви живете в частному будівлі. Купіть рогатку, обикновену рогатку, з шариками, повірте, якщо ви вмієте стріляти з рогаткою, з шариками, а зараз рогатки у нас дуже мощні, такі міцні продаються, це дуже класний засіб для самозахисту. Навіть якщо у вас є вогнегасник, який струєю б'є, та, там, на 3 літра, то це теж на 3 літра об'єму газу, цього порошка, це теж дуже класний засіб для самозахисту. Ну і саме примітивне, як кажуть, купіть лопатку для обуві, да, таку півметрову, положіть у себе в коридорі, хай лежить. Якщо ви її візьмете в руки, то це дуже класний засіб для самозахисту. Ну, людина, яка не має навичку, бажано чимось захищати себе якимось предметом. Ми не можемо боротися з тигром або медведем в клітці на ручки, да, на кулачках. Щоб виграти в такої звірюки, нам треба щось взяти в руки. Тому я завжди кажу, для вас злочинець – це звірюка.
щоб проти нього вигравати, якщо нема навичок, треба ці навички як-то захистити за счет якихось предметів, що у вас є, і вас біля вас ви можете їх застосувати. Що робити, коли нападають із собакою? Люди багато що кажуть, бити ногою знизу в район серця, бити по паху собаку, бити в челепу. Але якщо є якісь речі, які ви носите з собою, опять же, сумка, якийсь портфель, ви можете захищати їм. Но собаки нападають стайно. Коли собака бойова і готова нападати, це вже складніший етап. Але з собою, коли ви носите якісь, як кажуть, заходи самозахисту, ви можете використовувати. Наприклад, коли я йду ночі в парк, і бачу, гуляє бойова собака з людиною, я не знаю, на мордник є, нема, на поводку, не на поводку, я в руку вкладаю той же самий мультитул, і якщо собака буде на мене кидатися, я буду захищати себе і своє життя. Я буду наносити відповіді удари, ну, не голою рукою. Да? Вона опасна, коли вона хватає за органи ілі же хватає, наприклад, такі місця, які дуже вразливі у чоловіка. Да? Коли собака велика, то бажано, звісно, підставити ту же руку, яка на руці, якщо у вас є якась або сумку засунути, або як є куртка на руці, то віддати, щоб вона сцепилась в цю руку. Да? А потім ви можете насовувати удари і по паху, і відривати, як кажуть, голову, і бити в нос. У собаки дуже слабке місце – це нос. І коли ви наносите удар по носі, то для собаки це дуже вразливо. Розщепляти руками щелепу – це абсурд, це неправильно. Де навчитись самозахисту? Які існують курси? В самозахисті важливі три речі. Ви повинні займатися ефективною системою. Вона повинна бути не тільки ефективна, вона повинна бути проста і безпечна. Чому? Якщо вас навчають і ви получаєте якісь травми, це дуже погано для вашого стану і для життя погано. А в стресовій ситуації ваші травми потім приведуть ще до поганих з вами дій. Тому що щось болить, не можу зробити, то мені мішає. Тому коли ви шукаєте інструкторів, шукаєте системи, почитайте. Багато міфів, які люди придумують самі про себе. Всі тренують якісь спецпідрозділи, всі десь якісь спецпризначення тренують. Хоча люди там самі ніколи не служили, не мають з цим справи. Плюс, ви не забувайте, люди, які служать в спецпідрозділах, вони займаються військовою справою, а не займаються якимись системами самозахисту. У них для цього є зброя. Тому шукайте системи, які підтверджені документально. Це в інтернеті дуже багато є свідчень. Людина, яка відслужила і має якісь звання військові, плюс вона не просто служила якимось офіцером, а служила, наприклад, інструктором в підрозділі, то ці люди можуть навчити, тому що вони вчили спецпідрозділі. Плюс обов'язково люди повинні мати педагогічну або фізкультурну освіту. Неможливо приходити займатися до людей, які не мають педагогічної освіти. Він не може навчити. Ну, ми ж не йдемо лікувати зуби до людини, яка не має медицинського фаху і освіти. Це ж абсурд. То ж саме і людина, яка приходить навчатись. Повинні спитати, яка у вас освіта, де ви навчались, в яких роках. Бо ви розумієте, людина, яка не освічена, вона зможе навчити. Це буде примітив, який не працює. Тому шукайте і підтвердження, і людей фахових. Вони є. Слава героям, героям слава, смерть ворогам.